Вот, що я хочу сказати. Я вже включив. Зараз. Ставлю. Ти тут спалював вугіль? А що тут вирішив? Хороше пояснення. Блін, я вже поскорше хочу Kingdom новий. Плюнули на мене. Ой, тут якась херня. Паразит якийсь перерощений. Ой, ще один, йома. Він за тобою пішов? От зараза.
Ой, а воно зразу хапає? Я в шоці. Я думав, воно готує атаку там. А. Бачиш, вони під землею. Вибусь. Бачиш, всі калюжі оці, оці. Бачиш, я ж казав. Вот як. Капець, тут м'язачна локація. Зі всіх сторін плюються, коротше. Рубака. Ого. Ящ. Хочу новий Kingdom Terraria 2. Там знак. Поставив знак. Так, секундочку. Секундочку. Секундочку, секундочку.
Секундочку, секундочку. Так, зараз, секундочку. Секундочку, секундочку. Так, ти мене призвав вже, да? Круто. Біжу. А ти є? Дальше. Девоті Скарлет. А що ти вирішив, в цих локаціях найліпше фармити, що ти тут спалюєш, чи що? Цікаво, я зможу зайти тепер якось. Заходь скорше. А, чуть по хребті не получив. Да, розмахи в нього, конечно, да. Та пішов він. Дивись, нормально зноситься. На. Ого, він мене чуть не ваншотнув, блін. Спалити, да? А як знати? Травел? Що зроблено, те зроблено. Сказали мені. Сім. О. Це що, New Game Plus 7 виходить, чи що? Є твій знак. Кіт Харрінгтон. Кіт Харрінгтон. Лена.
Кіт Харрінгтон у гостросюжетному серіалі «Гра престолів». Чекай, хто до кого призвався? А. Ой, ти щось там набафав, коротше. Бачиш, у мене друга. Бачу. Це якась дубина? Ну, давай йди сюди, ошатай того піроманта. Блін. Та він щось прибіжав, короче. Та тут зразу бачу, криси всякі. Ого. Ах, так і знав, от якийсь падло завжди має з боку. Підійти і вдарити. Так нечесно. От і добив. Так, Лойс і Сол, їх треба збирати, їх треба збирати, ну. Та фігня тут все. У мене теж. Так, тут же хтось вилізе чи ні, не поняв щось. О, а це хто накастував, це ти? О. Короче, прийди туди, щоб фантом хилось. Прийди, прийди. Та я підійшов. Тест, кому того звали. Та куди? Я поняв, що попав. Та бляха, ну. Прийди, дійся, хай вони хилиться. Чекаю, прийди чуть-чуть від них от сюди до мене. Ти так стій, так стій, так і стій. Та стою, стою. У мене змазка закінчується. Давай на якусь тьму заюзай, чи що, на що я це зробив. Та куди Лукатіель побігла? Відбувається. О, є. Піроманта завалили. Так, да, чого він не здох? Він стояв біля воріт. Ще ближче стояв. Ще ближче. Ей, бос. Ей, бос, не хочеш три сальтухи зробити? Да. Я чув, що це класно. Ай, ай-яй-яй-яй. Зараз на мене піде, так? Да? Ага. Він ще не поняв, що я тільки що хилився. А я хилився, я хилився. А, бачиш, зразу на мене пішов. Затягнута атака. А що, ти то сонечко не хочеш поставити знову? На
О, сонечко. Та бляха, він такий якийсь. Раз, два. Неудобний він. Ладно, нараз підскочив. Та курвий син. Бляха, як так? От як так? Я хілився задовго до того, як він зробив атаку. Ну що це за турбоатака? Я хілився в той момент, коли він на когось іншого полетів. Скочив туди і назад зразу. Пиздець повний. Та сонечко вроді непогане. Ти ж його ставиш і воно собі хілить. А ту хілку треба підгадувати, коли тебе ще можуть ушатати за той час. Та ну ладно. А, єш, індіт. О. О, як я високо заліз. Та йду, що ти там... Так, ладно, беру інший лайфгем. Ставлю. А то в твоєму світі ти казав, машруми там валяються. Мені би їх забрати в тебе. Жабериш потім. Бляха, що тут відбувається? Хто на кого? Бачив, бачив. Я бачив, що він робить, бачив. Ти курву сину, на тобі. Ой. Так який щит? Ти що, блін, охамівши? Щит буде ставити.
Уже. Ой, куча штанів, блін, куча штанів. Ой, ой, ой. А де ж я один наперекат жрав? Ти що? На тобі. І. Ніколи не знаєш, кого він хоче вдарити. Ой, його застанлочили так круто взагалі. Парам-парам-парам-парам-парам-парам. О-о. Живи. А що не можна? Ну така його що не вистачить на всю хпшку? Та блін, я через свої дубини не бачу, розумієш? Через дубини все. Я тупо не бачив його, коли він стрибнув на мене. Для чого вони такі великі, настільки? Камен.
Коротше кажучи, дуби не самі сильні, але щось не дуже замітно. На цьому босі. Що ти хочеш на максимальному дубі? Які то побачити? Не, але збалансовано. На максимальному нюгімплясі хочу максимальний урон. Що таке змазати? На Шреку і Шмарклі. Рана. Що? Коротше, ти в курсі, що на них отрава вообще. Я так догадувався. Типа у них вообще повний. І я розумію, просто мені шкода вже смазки на молнію. Та що тебе там шкода? Ти курва. Ну бляха, ти будеш ти камінчик юзати? Закопадло якесь, блін, нагле. Так, якийсь нагле падло. Іромант. Ти, блядь. Відскочив, дивись. Знову якісь шмотки, то нашому їхні шмотки. Ой, піромант щось там кастує. Шо, блін? Шо? Короче, підходь сюди, я тут поставлю. Помці. Да. Куда вона побігла? Не, і вона виструнка це розповідає. Чи то їй взагалі сьогодні не повезло. З'яв так. Навіть не були, на почти нема. Типа, ще шок. А, ой, за що він зробить? Так куди він відскакує, відскакує, ну. Ще щось цікавого скажеш. А того серйозно, коли я гриб'юсь, вони чудово почти не мають ніяку. За приділами цієї інфекції, то вони нормально працюють. Гриби? Я закинув, так. Да. Не знаю, навіть щось таке спахне. Я взагалі не замічаю хіба, постійно замічаю.
Я, якщо чесно, теж. Та блін, серйозно? Хоче мене добити вже. Знову на мене, да? Та блять, ну. Він же ж вроді в сторону повертався, блін, задовбав. Ой, він мене зачепив. Через ці дуби не кажу, постійно не бачу. Та блін. Зараза. Так, опять на те, арена ще. Нічого ти вообще не буде. Я, блін, в шоці. В смысле добывай? Хочешь, чтобы я его добыв? Да, летать. Точно? Да, да, добываешь. Ха, если выйду. Так, я там твой гишей я добываю. Є, з тобою. Ну, він сьогодні особливо чмир. Якщо що. Особливо чмирячий сьогодні. Скільки там тих душ Лойсі треба? Біжу. Може мені два таких меча берсерка, ні? Ну, так ліпше видно за них буде, ні? Допустим, ну урон впаде, типу, став. Є щось по урону, як ті дубини, але щоб через... Ні. Ну, майже. Ні. Майже. Ні. Та навіть майже ні, ти розумієш? От 200 хіхте урона в одної з дубин просто, от статах. 740. 740. 700? Да, а що? Та і крім того, ти знаєш, що блін, мені тут цікаво стало, а ключ меч прокачується. Просто для приколу.
Типу, на силу, от цікаво, яка є зброя на силу, що близько до цього поворону. Тут 500 пише, якщо просто навести інвентар, ну, типу, на дубину. Це 500, типа, без бонусу. Без бонусу, да. Так, 740. А тут, Так, наприклад, получается. не по. А, от є Great Axe, а в них 390, а може в них якийсь ефект є цікавий. Від сили Б, від ловкості Е. А, від ловкості. Ну, але може, типа. Слабше трохи, але типа швидше, знаєш, то ж теж рахується. Швидше не буде, всі ходять по однакову скорість, за хіба що, і хіба один меч, який повільніше за всіх, і все. Так всі ходять по однакову скорість, чому всі по Дивись, однакову. а у мене є типа два Raus Anti-Air Spear плюс 5. Ну, Raus Anti-Air Spear плюс 5. Дві штуки в мене є. Може, це щось ліпше? Знаєш, що саме стрьомне зараз в них? То, що вони в те закачені на рау, то есть, у них нема зараз геїв, їх як мінімум треба перекачати на щось. Тому А. що з такою прокачкою в тому нема сенсу. А. Вот як. Ну, не знаю, бляха, просто. Ладно. Нету не як хочешь. Там спалиш уголь. Зараз я телепорт наш поспалив на. А Vessel Shield, у нього часом немає якихось пасивних ефектів? Його мусиш в одній руці тримати, щоб А. не можна просто поставити. Угу. Може його це саме валити? Ты призываешь. Угу. Йоу.
Так. Old chaos. Та бляха, Дивись, відскочила, які два. падло. Але то, що настільки вони далеко відскокають, це капець. Десь ладно, то, що вони в принципі то роблять, а от то настільки вони далеко роблять. Це просто, блин. Жесть вообще. Да? Да, я таким. Катерина на нього тупо півдня стояла і дивилась отак знизу вверх. Типа, що за прикол взагалі? Вийти треба. Я не вірю, що в неї може закінчитися. Може бути А причина. бляха, 5 штани. Що ж таке? Ну, випали штани. Як так? А, випали штани. Та не мої штани випали. Ти, бляха, диви, що робить, курвий син. Сука. Дали його там. На. Файнали. Та хейхіліці. От весь на це неї, типа, як і заведи хата багато, а тоді ж вона так буде. Я не розумію, як вона так могла би. Та хто мене вдарив? Алло, що, серйозно? Я навіть не замітив його, блін. Ну, взагалі не на мене біг уйобок. Та бляха, вічно хтось під ногами. Так, відходь, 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 Я так відходь. поняв, що в нього станлок це типа рандомна фігня. Не рандомно, просто типа це дуже тяжко навести. Ну, значить. Тому що за кожного фантома баланс збільшується. Та в смислі, блін, ну. Що там, коли хавка? Знаю, коли хавка. Вже? А, ну ладно, окей.
Так. Наразі всім дякую, хто дивився. До наступного стріму. Па-па.